очень радуюсь. Очень. Мы этого ждали 7 років. Олександр та Рената разом майже 4 роки. Виховують доньку Софію. Пригадують, як вперше побачили один одного. У мене була знайома, вийшов я з нею гуляти місяць з собакою. Ну, трьох, виходить. І подруга, виходить, моя, позвонила Ренаті, говорить, не хочеш вийти? От вона вийшла, і з тих пор ми отак от як-то... Да, подружились, начали общаться, потом со временем. Через 2 месяца она ко мне переехала. Родинний затишок пари перервала збройна агресія Росії. Я Ренаті говорив, що буде, може бути війна, і я пойду, тому що я знаю, за що я воюю. На следующий день мене призвали, я пішов воювати. Це як мінімум просто істерика. Не відговорювала, але і неприємно було. Весь вечер в слезах. Поначалу мы не общались, наверное, я не знаю, может, около недели. Потому что 25-го входили уже в Токмак, стреляли, бомбили. В общем, вообще связи не было. Пара родом із Токмака. Ковтаючи сльози, Рената розповідає, що їм довелося пережити в окупації. Ой, ну страшно. Дуже багато воєнних. Стрельбы каждый день почти. Продуктов очень прям мало стало. С этим прям беда была. И цены подскочили просто нереально. Сейчас там еще страшнее. Від початку війни це друга зустріч пари. Молодята побудуть разом кілька днів, а після Олександр повернеться на позиції. Я воюю за свою країну, за свою сім'ю, та, яка мене виростила. Ту, яку сім'ю я обрел, і ту, яку буду я рости. Готов пожертвувати собою ради всіх. Тому що я хочу, щоб моя сім'я і як інші сім'ї жили в свободі. А не в крепості, як жили до цього всього Російська Федерація, російські люди. Нині подружжя мріє про завершення війни та про плани після перемоги. Ну, звісно, дітей. Дітей однозначно, сразу же, після війни. Сразу же. Не роздумуємо. Альона Анталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.